Мабуть, кожен з нас хоча б раз у житті, користуючись громадським транспортом, дозволив собі не заплатити за проїзд. Причини різні, але нині мова не про те. Здавалося б, звичний талончик, який у більшості випадків викидають у смітник, а для когось це цінний предмет колекціонування, з яким експериментують, витрачають на них кругленьку суму. Понад 10 років тернополянин Максим Черка збирає найрізноманітніші проїзні документи і зізнається, жодного разу не їздив на халяву, а навпаки, у різних екскурсійних місцях охоплював якнайбільше маршрутів. В результаті понад 7 тисяч квитків, абонементів, пластикових карток із різних країн світу. Це все, що я чим цим я займаюся, називається передромофілія, колекціонування, любов до транспорту. Відповідно, в мене в колекції наліжується біля 7 тисяч квитків, більшість з України, біля 5 тисяч з України, все решта за кордон. Греція, Болгарія, Польща, Німеччина, Франція та інші країни. Моя колекція посортована від, по номіналах, від старшого квитка до новішого, тобто від 2000-х років і до сучасності. Найстаріший, якщо говорити з транспортних, тролейбусних, це 90-ті роки. Тролейбусні квитки. Якщо говорити про залізницю, це 76-75 роки. В роздріб на проїзні квитки ніхто б не звертав уваги, коли ж посортовані за усіма правилами колекціонування жива історія транспорту. Найдорожче заплатив 17 доларів за квиток з Харкова на маршрутне таксі. А чим він був такий рідкісний? Ну, там була ціна договірна, це досить рідкість, що знайти квиток, на якому пише ціна договірна. А продав найдорожче. Напевно, гривень 100-150. Вже не пригадаю, чесно вам скажу. І не в тому суть. І не в тому суть. Все в тому, щоб помінятися або продати і за ті самі гроші купити якийсь інший квиток. Ось цей квиток придбаний у Тернополі 30 листопада 2016 року. Символічно, що червоного кольору, адже опісля в нашому місті запрацювала електронна система оплати за проїзд. Серед поціновувачів цього виду захоплення тернопільський проїзний зараз у попиті. Загалом, щодо дизайну, наші квитки у трійці кращих в Україні. У каталозі Максима найдавніший з 80-х років, коли проїзд вартував 3 копійки. З 2002 року починаючи, і починаємо збільшувати вартість проїзду 70 копійок, 2004 рік. Далі, знову 2004 рік, рекламні квиточки маршрутного таксі, знову. Так, 80 копійок, 2005 рік. Далі 90 копійок, 2,50 – це на автобус. У нас є такий квиток без номіналу. Він використовувався для того, щоб не передруковувати квитки, які були там з цінами 70 копійок, потім тариф мінявся 90 копійок, потім знов назад 70. І цей квиток був універсальний, без номіналу. Люди давали гроші, їм давали цей квиток. Він досить рідкий, його зараз знайти практично неможливо. Далі. Автобус – 20 копійок. Все починалося з 20 копійок. Також у нас є безномінальні квитки. 25, 50, 50, 60, 75, гривня 25, гривня 50, 2 гривні. Бачу, особливо дизайн не змінюється. Дизайн не змінюється, змінюється тільки колір, внизу квартал і рік. Кожного квиточку внизу пише рік і квартал його. Так, і от 3 гривні сучасні квитки. 3 гривні. Ну, це квитки на автобус від Тернопіль-Електротрансу. Тут дизайн, звичайно, інакший, кращий. Але також є перепечатка на 75 копійок, гривні 50. І сучасний 3 гривні. І знову автобус. Це вже горизонтального типу автобус. Їх тут також досить-досить багато. Раніше дизайн міг змінюватися 2 рази на місяць, тепер дизайн змінюється 4 рази на рік. Так, далі йдуть тролейбуси. Це також тернопільські? Тернопільські. 15 копійок. Самий менший номінал. 15 копійок. Який це рік? Це 97 рік. 97 рік і вище пішло. 20-25. 30 копійок, потім ось такий от 35 ішов, він теж тимчасовий був. Після нього прийшли на 40 копійок рекламні квитки.
Потім почали тролейбус, без тролейбуса друкувати квитки, де немає тролейбуса. Потім додавали тролейбус, відповідно, став талончик красивіший. Піднявся номінал до 50 копійок, 60 копійок. Вже інші кольори почали фіолетові друкувати, 85. І після 85 копійок пішли вже ось такі от квиточки. Ну і сучасні наші чеки. Це вже не квитки. Львівська фішка – проїзні із кросвордами, загадками, рекламою. Є спеціальна серія, присвячена Єврочемпіонату з футболу 2012. Також підприємства розігрували на квитках подарунки і паралельно пропагували у такий спосіб екологічно чистий транспорт в регіоні. Перші квиточки Львова – це йшли з рулетки. Це був відривний квиток з рулону, який мав 1000 штук. Далі йшов також Львів, але вже не відривний з рулетки, а такий красивий. Потім у Львові зробили ще більше квиточки. 50 копійок студентські, 60 студентські, 75 гривня. Тут, якщо зверху потерти, тут, якщо квиток не фальшивий, буде писати слово «квиток», якщо потерти монетою. Це Львів маршрутне таксі. Ось такі от квиточки були. Старі трамвайні, суто на трамвай квиточки. Тут трамвай-тролейбус вже, і на трамвай-тролейбус квиток діяти міг. Також різнокольорові пільгові львівські за 60 копійок і повний за гривню. Потім приїзд підняв за гривня 25 гривня. В кінці вже почали писати «Дякуємо за оплачений приїзд». Потім йшли ось такі от по довгості квитки. Де в кінці можна було знайти або загадку і відповідь на загадку, або потрібно було скласти слово «тролейбус» і «трамвай» з букв. Коли ви складали це слово, ви отримували проїзний квиток безкоштовно. Що пільговий, що повний квиток. Далі Львів змінився на гривню з 75 копійок і на 2 гривні з гривні 50. Тут був штрих-код, можна було ввести, і якщо штрих-код діяв на телефоні, то писало, що це квиток. Знову Львів маршрутне таксі. Коли було в нас Євро-2012, випускалися спеціальні квиточки по маршрутах. Кожен маршрут мав свій квиток. 1А, 2А. Так само писали «діє після 13-ї години» або «діє до 13-ї години». От тепер сучасний Львів – 4 гривні маршрутне таксі. Багата колекція і столичного транспорту. Наприклад, до чергової річниці київського електротранспорту в обігу квитки із світлинами тролейбусів. Окремо метро, автобус, трамваї, навіть міські електрички. Колекція проїзних квиточків з Києва. Отже, в нас є на метро, місячних проїзних. Метро, метро, позначення метро, автобус, метро, трамвай. Просто метро, метро, тролейбус. Це все 2003 рік. Метро, тролейбус. Квиток однаковий, просто пише надпис. Метро, тролейбус, метро, метро, автобус. Дизайн не міняється. Знайшли пластикові картки з голограми, щоб їх можна було не підробити. Місяць 10-й. Також є 2001 року. На початку 2008 року вони починалися таким от дизайном, простим, типу вишиванки. В кінці вже красивіші вони були. Так. Тут у нас є квиток на проїзд в міській електричці, в автобусному маршруті номер 6 і 8. Квиток, який також в автобусі, на автобусі 6 і 8. Так. Далі у нас йдуть квитки на міській електричці, тобто електричка, яка їздить по Києву. Далі йдуть сучасні квитки Києва, 5 гривень, 3 гривні. Вони діють на певних маршрутах, ці квитки. І цей квиток тільки діє на двох тролейбусних маршрутах, 4 і 8. Далі у нас йдуть ювілейні трамвайні квитки Києва. Вони однакові спереду, а ззаду в них різні фотографії різних видів трамваю. Тих. Кожного кольору є по 50 видів. 50 видів кожного з квитка. Крим і окупована територія України теж зафіксували історію змін на квитках. Тривало друкували проїзні і в гривнях, і в рублях. Квиточки Криму. Перші номінали 30 копійок Крим,
У нас є квиток зразок з номером 000, і тут є печатка зразок. Потім йде 60-копійчний, по гривні йдуть квиточки, гривня 25 внизу. Гривня 25, 2 гривні, 3 гривні. І зараз сучасні квиточки, такі як з фольги зроблені, 4,25 рубля, 7 рублів, 10, 30. У нас є такий квиточок на багаж. Коли ви подорожуєте сумкою, вам давали ось такий от квиток. Далі 40 копійок. Крим було 5 гривень 8 копійок. Потім квиточки на міський тролейбус були гривня 25 або 5 рублів. Гривня 25 або 5 рублів. 2 гривні, 5 гривень. Далі у нас йдуть квиточки, які тривалого користування. Тобто квиток на цілий день. Ви пробиваєте печаткою і цілий день користуєтеся цим квитком. У нас є такі квиточки з села Молочного. Гривні 50. Євпаторія. Далі у нас йде Севастополь, 40 копійок, 75, 2,50 і 15 рублів сучасні. Керч. В Керчі квиточки йшли всі рулеткою, тобто вони не відрізняються. Далі маршрутне таксі Севастополь. Далі у нас йдуть квиточки «Експеримент». Експериментальні квиточки для підрахунку кількості пільгових пасажирів. Місто Горлівка. Донецької області. Спочатку йшли без права на проїзд, тобто це благодійний квиток, видавали гроші на розвиток транспорту Донецького. Потім йшли кольорові, потім гривня, потім двохномінальні, 1 гривня і 2 рубля. Тепер тільки 2 рубля проїзд. Також на автобус квитки Горлівка. Далі йде у нас Маріуполь. Маріуполь, спочатку йшли квиточки з рулетки. Потім помінялися на сучасні квитки, ось такі от, як і в всіх інших містах. Ну і тепер йдуть по довгості квитки Маріуполя. Далі Донецьк іде. Тобто квиточок видавався кожен місяць інакший. Жовтень, листопад, грудень. Кожного місяця діє один тип квитка, але реклами мінялися, звичайно. У нас таке місто, як Єнакієве. Також від 40 копійок і до 2 рублів. Квитки. Донецьк, тролейбус. Вони не відрізнялися тролейбус, автобус, тільки малюнком. Тут тролейбус, тут трамвай, автобус. І сучасний Донецьк. Від 75 копійок і до 3 рублів. Тут у нас Луганськ. Луганськ закінчиться гривні 25, далі квитків не було, оскільки транспорт не ходив. А у сучасному Сєвєродонецьку зараз квитки у синьо-жовтих тонах. Донецьк датує різні факти й історичні моменти, у тому числі рік Республіки Перемоги. Коли захопили Донецьк, випустили перший свій квиток ось такий от, без нічого. Далі новорічний квиток ішов, з Днем Валентина, 8 березня, 3 квитки. 70 років перемоги, рік республіці, літній квиточок, з Днем Шахтаря, з Днем міста, далі осінні квитки, два, один йде, гривні 53 рубля, далі йде по 3 рубля вже квитки. Новорічний квиток, також новорічний, День захисника, 8 березня, літній квиток, чемпіонат світу по футболу, також просто квиточок, далі Олімпіада в Ріо. 90 років в бібліотеці і тепер новорічний квиток 2017 року. За кордоном проїзні особливо не навантажують зайвою інформацією. Ціна, номер маршруту, вид транспорту. Далі у нас йдуть квиточки з Греції. У нас намальовано, що це на автобус, тролейбус, трамвай і метро. Це сучасні квитки. Це суто на метро квиточки. Також метро. Це наш швидкісний автобус, який робить тільки дві зупинки, 4 євро, 5 євро піднявся проїзд. А це старі грецькі квиточки, також, як в нас від древні рулетка була. Далі йдуть у нас квиточки з Чилі. Тут ціна в доларах проїзд. 200 доларів, 250 доларів чилійських.
150 доларів, 100 доларів, 300 доларів, 500 доларів. Далі у нас йдуть квиточки з Росії. Тут російські квитки йдуть суто рулетка, вони всі різні, різні номінали, але це є відривний квиток. Він відривається з великого рулону і різні міста. Зараз Максим сортує окремі альбоми із оригінальних екземплярів. Перший номер маршруту – безномінальний квиток, щасливе поєднання цифр. Можна раз не заплатити і втратити рідкісний квиток. Так як я втратив, в Тернополі був фіолетовий квиток, він ходив тільки один день. Я той день нікуди не їздив і відповідно його не маю. Це, певно, додрукували перед зміною дизайну його. Просто-напросто додрукували, він вийшов той колір і помінявся дизайн. Їх списали. Наступний день вже були іншого дизайну квитки. Отож, дорогі тернополяни та гості нашого міста, кого є, залежився десь у шуфляді, фіолетовий квиточок 2012 року, який курсував лише один день, і він не потрібний вам. Принесіть до нас, ми передасмо нашому колекціонеру і, звісно, потішимо його. І на завершення про останню знахідку. Тисячі квитків у формі рулетки наш співрозмовник придбав буквально у мішках. І тепер щовечора їх прасує, наповнюючи колекцію історією та, безумовно, позитивними враженнями.